Бажаю здоров'я. Продовжую цикл серії відео, і якщо брати в цілому як комплекс пробудження, тобто ми зараз говоримо, і саме ця підбірка відео про зарядку або гімнастику по пробудженню, то великий шматок, великий блок ми якби упускаємо, пропускаємо, щоб скоротити дистанцію або зрозуміти, чим можна або як під себе підрегулювати, можна не витрачаючи на це багато часу. І от ми зробили в першій серії це 5 хвилин на гімнастику або комплекс пробудження, розтиралочка. Друге відео було про активуючі схеми або способи дихання, в яких ми об'єднали дихання з різних систем для оптимізації процесів в травній системі. Ну і, звісно ж, впливає на всю біохімію нашого організму, а значить і психоемоційний стан. І от ця частина відео, вона буде вже про седуючі типи дихання. Зазначив в другому відео, що дихання зазвичай поділяється на два великих блоки. Це активуючі системи дихання або методи, інструменти дихання, а також заспокійливі, ну, умовно, або седуючі типи дихання, тобто врівноважуючі, згармонізовуючі. Там ми активували нервову систему і нервову систему в тому числі. А в даному випадку сьогодні надам три інструменти, самих простеньких, але те, що саме просте, чим система простіша, тим вона надійніша і ефективніша, і зрозуміліша. А в нашому випадку саме цією ціллю ми і задаємося, щоб дати для військових прості методи підрегульовування різних систем і органів людини. Приклад такого заняття, от такого тривалого заняття, в який включається від початку, від комплексу пробудження, потім і суглобно-сухожильна гімнастика, і активуюче дихання, і якийсь з комплексів якоїсь систем оздоровлення, так і седуюче дихання, так і заминка, я обіцяю відзняти трішки згодом. Але оці вже три елементи, саме комплекс пробудження, активуюче дихання і дихання гармонізації, мені захотілося надати одразу, тому що це швидко, ефективно і не займає багато часу і діє. Довга вступна частина, а самі методики дихання, вони прості. Розпочнемо, їх буде три, всього попереджую. Розпочнемо з першого. З першого правила – це те, що в цих системах вдих буде завжди коротший за видих. І перша вправа – це, ну, її можна умовно назвати спущений м'яч. Тому що видихати ми будемо через стиснуті зуби або губи з зусиллям таким невеличким, створюючи зусилля для наших легенів, щоб чи можна назвати це м'язами, але щоб ви з зусиллям витискали повітря повільно, повільно, повільно. І видих має бути набагато довшим, ніж вдих. Перша вправа – пробитий м'яч або спущений м'яч. Ми вдихаємо на повні груди і повільно, повільно видихаємо. Якщо помітили, зберігаючи постійний натиск, рівномірний натиск, без вібрацій і перерв, без затиків таких. Це перше. І спостерігаючи, можна прикривати очі, спостерігаючи за тим, як змінюється
змінюється ваш настрій. Будемо говорити простими словами, щоб не вживати там нервова система, відчуття енергії якесь. Ні, як змінюється ваш настрій, як ви заспокоюєтесь. І от відслідковуйте завжди, що ви відчуваєте. Друге, це те ж саме заспокійливе або седуюче дихання, але ми вже будемо використовувати вже на кінцівках, не зуби, губи, а шипляче дихання. Буде видихання. Схоже на те, як ви дихаєте на шибку або на замерзші руки, тільки не повністю одразу видихати, а от саме м'язи горлові напружити, помірно напружити, не через міру, щоб створити такий супротив видиханню, щоб знову ж таки легені робили свою роботу силову. І знову ж таки вдих коротший за видих. Видих довгий, рівномірний, плинний. Да? Китайці говорять, що якщо поставити пір'їнку гусака, таку пір'їнку маленьку, то щоб видих від видиха його поставити його перед видиханням, ця пір'їнка не тріпотіла. Отже, з шиплячим диханням. Вдих і видих. І розкрили груди, вдих, видих. І знову відслідкували свій стан, свої, як ви себе почуваєте, свій настрій. Ну і третій варіант, ще більш екзотичний. Це дихання називається в йогічній практиці брамарі. Брамарі, що в перекладі на нашу мову звучить як джміль або бджола, відносно гендерних вподобань, хто як хоче, так і називає. Сенс в тому, що на видиху потрібно додати таке гудіння або мукання, мичання. І якщо ще й прикрити вуха, то ви відчуєте вібрацію саме от в черепній коробці. Це також, як кажуть дослідники дихальних практик, окрім того, що видих буде довший, заспокоює нервову систему, і ще й впливає вібрацію свою на мозок. Отже, вдих і видих з гудінням. Плюс, якщо хто знайомий навіть просто зі звучанням такого інструменту, як варган, і його принципами дії, то можна грати також у наповненням вашої ротової порожнини, змінюючи положення губ, наповненості там, язика, положення челюсті, і можна направляти саме це гудіння або в ніс, або нижче, або відчувати її вже дійсно в черевній коробці. Розпочнемо, спробуємо. Отже, вдих і такі три методики, дещо екзотично, комусь може бути навіть смішно, може навіть будуть в коментах, для чого це потрібно. Якщо мені приходять в коментарі говорити навіть для чого ножовий бій, для чого фізпідготовка, це все не потрібно.
промовчу, утримуюсь від коментарів щодо цього. Кому цікаво, пробуйте, воно дійсно діє. Воно і в особистому моєму досвіді в роботі мінометником, наприклад, коли ти є під постійним обстрілом і від тебе, ну, майже нічого не залежить, залежить тільки твій конкретно стан. І щоб не вдатися в паніку, інколи навіть таке спостерігалося, то від тих, хто був поруч, то потрібно якось себе підрегульовувати. І саме от ці практики такого седативного дихання, оці три, які сьогодні продемонстрував, можуть допомогти, можуть стати в нагоді. Спробуйте і тоді скажете свою думку. Дякую за увагу і до зустрічі, кому буде цікаво, в повному занятті тривалому, де я вже покажу ці три блоки із циклу серії, які будуть вплетені у все заняття. А в занятті буде також і суглобно-сухожильна гімнастика, і гімнастика, така гімнастика, як цигун. На чому я спеціалізувався в цивільному житті. І те, що продовжував займатися на війні під час бойових дій, що мені допомогло зберігати і свій психоемоційний стан, і по здоров'ю, і що продовжую далі удосконалювати, що показує свою ефективність. Все, до зустрічі!